Як я казав, ми використовуємо в даному випадку Hostinger KVM4 VPS віртуальну машину, сервер з 4 ЦПУ, в даному випадку 16 ГБ і 200 ГБ у нас для нашого SSD storage. На неї безпосередньо ми інсталювали вже GTE. GTE можна в даному випадку я ставив просто як докер команди. Ну, наприклад, можемо ось Docker Run із версією Docker Image GTE, з якимись параметрами і згенерованими перед цим сертифікатами через Let's Encrypt, якщо у вас немає якогось купленого сертифікату. І, тобто це окремий сервер CI/CD, який ви будете шерити з іншими вашими проектами, можливо. GTE має персональний сайт і навіть свій клауд. Це клон GitHub, написаний на Go, він дуже швидкий. Не все там є те, що, в принципі, реалізовано на GitHub, але якщо порівнювати його по перформансу з, наприклад, GitLab відкритим, він просто на голову швидше. Тобто попередня моя віртуалка на 2 ядра взагалі б, напевно, тільки би на GitLab працювала. З GTE я навіть майже її не помічаю. Тобто запускаю ще там свої проекти. У мене тут декілька компаній, я завів, тримаємо свої ресурси, source code. І я поки що задоволений GTE. Так, як побачите, ми використовуємо тут версію 1.26.0 докера. Це наш вже запушений в GTE репозиторій проект. Компанія Blackout. Тут в мене 2 бота. Один наш Midcap бот, це Discord бот, і попередній мій бот Blackout Plug бот. Де теж так от якось виглядає. Ми зараз розглянемо з вами, що ми зробили для того, аби задеплоїти наші застосунки бота і Application Walker на цю Ubuntu VPS. Для цього ми, звичайно, створили додаткові workflow до бота, bot image YAML, як ви бачите, де ми прописали всі наші стопи і екшени для GTE. І такий самий ми зробили workflow для нашого Walker іміджа. Розглянемо деплой і його основні компоненти для нашого VPS. Це вже наш production level, не локальний environment. Це так, як ми бачимо наш деплой. Нехай він буде і для MVP, і не дуже складний. Але в порівнянні з локальним нашим стартом і запуском нашого солюшена, Discord-бота для розпізнавання нашого мітингу і подальшим summary, ми бачимо, що в нашому локальному випадку ми використовували Docker Compose для нашого LLM CPP сервера, де ми загружали нашу Thinkin, одну із LLM моделей Gemma 4, E2B. А всі інші наші сервіси, як то Transcript Walker, Discord-бот, ми використовували виключно локально. Запускали його через Cargo Rust. І це робилось для того, аби ми могли, якщо хочемо, продебажити наші якісь сервіси і взагалі прискорити девелопмент. Тому що зборка будь-якого
докера, якби ми це все робили в докерайзі для локального environment, вона би забирала багато часу, який ми, звичайно, в фазі девелопменту не хочемо втрачати. Наш Docker Compose для деплоя теж буде виглядати дуже схожим, тобто у нас буде теж Summary LLM сервіс, де ми теж стартуємо LLM CPP сервер з якимись параметрами нашої моделі, вже налаштований виключно для нашого і оптимізований для VPS, тобто десь ми там для локальної моделі могли поставити кращі параметри, тому що у нас MacBook або інший workstation, який, звичайно, буде у нас більш мощний і на ньому можна швидше зробити, щоб це пришвидшити сам процес девелопменту, то в цьому випадку ми вже обмежені нашими VPS-можливостями. Як ми бачимо, окрім LLM моделі сервіса, ми тут ще стартуємо сервіси для наших аплікейшнів. Наш Discord-бот теж ми будемо використовувати як Docker-сервіс. У нього буде своя імідж, яка буде мати свій таг і версію. Те саме ми будемо робити для транскрипт-вокера, тобто попередньо ми якось маємо зібрати, аби це стало можливим, всі ці наші аплікейшени в докери. Відповідно, збілдити докер-іміджі, і лише потім ми зможемо на них посилатися в нашому Docker Compose. Всі ці збілджені іміджі ми зберігаємо в нашому приватному регістрі, Docker-регістрі. Використовуємо тут також, на відміну від локальних наших environmentів, для збереження даних volume, тобто це Docker volume, тобто цільний volume. Ми не посилаємось в даному випадку на файлову систему нашого Ubuntu, там VPS, хоча можемо і так робити. В даному випадку я зробив в volume. І також у нього буде своя підсітка, Midcap. Всі наші сервіси, от бачимо, використовують цей network, Midcap. Це зроблено для більш оптимізації, аби не було якогось конфліктів і не потрібно було експозити непотрібні сервіси або порти на зовнішній світ. Наприклад, нашого транскрипт-вокера. Можливо. В даному випадку в нашому транскрипт-вокері ми бачимо, що от тільки один порт експозимо, який буде задаватися в наших якихось environment змінних, і вони передаються через Docker Compose. Аби це все стало можливим, ми повинні додати і зібрати наші застосунки Discord-бота і транскриптора, як Docker-іміджі. Ми для цього додали в кожен з застосунків файл docker.point.gte. В даному випадку це значить, що ми його збираємо виключно під нашу GTE архітектуру, виставляємо там всі параметри, щоб там воно працювало, і в принципі цей GTE файл хоч можна і для локального збору зробити докер, але він більше для продакшн деплоїв вже використовується. Ми бачимо його структуру. У нас є використання виключної перший стейдж, це multi-stage як білдер, тобто ми використовуємо звичайний Rust Docker Image 1.93 Bookswarm з Rust Environment для того, аби спочатку вичекати наш Midcap Solution прямо сюди, і потім його зібрати командою cargo build в релізі, щоб у нас був максимальний перформанс. В такому вигляді ми зберемо наш застосунок оптимізованим під наше цепу ядро, яке ми використовуємо на тій самій віртуалці, якщо ми, звичайно, збираємо на тій самій віртуалці, які ми будемо ось запускати. В нашому випадку це все спрощено, тому ми там і збираємося запускати або на схожих. Потім ми готуємо фінальний рантайм для нашого Discord-бота, тобто ми просто копіюємо з білдового стейджа його сюди в нашу робочу папку, тобто user local bin. Це наші бінарники.
Тут ми ще додаємо якісь наші environment змінні, які ми перетягуємо з Docker Compose або з команди старта Docker Compose. І стартуємо наш бот. Таке саме ми робимо і для нашого транскрипт-вокера. Лише тут просто додається ще один стейдж для Whisper Builder, де ми збираємо Whisper, викачуємо його з GitHub, з фіксованою в даному випадку версії релізною. Ми робимо make, додаємо тут оптимізаційні параметри для нашого environment, аби просто прискорити і покращити, можливо, якихось там невеликі, де це є можливість, завдяки такій оптимізаційній білду, транскрипт в майбутньому. Звичайно, такі докер-білди, вони не суміжні, можливо, з іншими архітектурами. Ну, в нашому випадку нам це не цікаво, ми збираємо виключно під нашу архітектуру. Також ми бачимо такий схожий Rust білд вже для нашого вокера, де ми теж викачуємо знову тут solution наш, збираємо його за допомогою cargo build release, вже з транскриптом, вже для транскрипта. І далі формуємо наш runtime Docker Image, в який ми копіюємо спочатку сюди наш Whisper CLI, потім наш Midcap Transcript Walker. Додатково ми ще перевіряємо загрузки цих, чи є всі нам вже встановлені в даному випадку в цей наш runtime image бібліотеки. Якщо вони там будуть якісь dependency, які будуть заважати стартанути, то на цьому етапі просто впаде білд, і нам доведеться тут додати чи там якусь ще бібліотеку, яку ми загубили. В даному випадку ви бачите, що у нас тут досить багато додаткових бібліотек, навіть FFmpeg ми додали. І теж ми бачимо секцію з environment змінними. Тут ми задаємо теж, наприклад, data root і порти. І один порт експозимо. В принципі, завдяки цим Docker-файлам ми зможемо і збілдити, і використовувати наші компоненти нашого Midcap Solution на нашій VPS. На відміну від нашого звичайного workflow для main, де ми тільки збираємо наш solution в dev режимі і запускаємо на ньому тести, то вже в цих workflow для Git ми не збираємо ніякі тести, не запускаємо, ми виключно зразу збираємо нашу Docker іміджі в реліз варіантів під ту архітектуру ЦПУ, яка у нас є на нашому VPS, тобто MD64. Ми вже розглядали цю конфігурацію з 16 ГБ. Це непоганий віртуальний процесор. Далі ми після цього, як ми це все з вами, використовуючи ці іміджі, ми будемо збирати їх на нашому VPS. Всі ці іміджі ми будемо зберігати в нашому локальному репозиторії приватному. В даному випадку я використовую звичайний Docker Registry UI. Це open-source абсолютно проект. Там так виглядає в GitHub. Нічого складного його підняти. Локально теж не особливо немає. Ви можете підняти, і у вас буде свій Docker Hub, такий локальний. Бачите, в мене тут вже багато всяких проєктів. От я вже збирав наш Docker декілька разів від 0.0.1 версії і вперед. Тут він показує сайз десь 210 МБ для транскрипту. Тут у нього ще є бінарний CLI для Whisper, як ми говорили. І наш Discord board 269, навіть більше
займає по розміру. Ну, сам імідж базовий наш просто теж великий, не менше 200 МБ, тому тут ми ще й думаю, додаємо наші бінарники, чекати іншого і не треба. Можна тут навіть видаляти якісь старі версії, наприклад, другу там можна видалити, да, якщо воно там вам не потрібне. Да, я, наприклад, видалив все. Зазвичай я так видаляю всі версії, які мені вже не потрібні, і таке інше. Наша інфра також побудована, як ви пам'ятаєте, на Docker-екземплах. Основний N-файл, який ми маємо заповнювати, ми заповнювали локально тоді. Як приклад, я показував наш Meetcapel Channel ID, самого нашого ролі ID, Discord Test Guild ID, Application Discord ID для нашого Meetcap і безпосередньо токен. Те саме ми теж будемо задавати для в наш вже VPS-ний варіант, але ми це вже будемо задавати, наприклад, в відповідній ролі Ansible. Тобто я використовую для деплоя Ansible скрипти. Цей рівень абстракції деплою, в принципі, не обов'язковий. Ви можете безпосередньо всі деплої роботи з Docker Compose напряму, наприклад, робити прямо в Вокері. Workflow для Вокера або бота, тобто немає необхідності вам визивати, наприклад, як я тут роблю, build Meetcap Worker Image via Ansible. Тобто ви, в принципі, можете визивати ті самі Docker команди, Docker Build, Docker Compose Run і Docker Run для просто ваших іміджей із вашого Docker приватного реєстрі. Використання Ansible плейбуків додає мені додаткової гнучкості в програмі. Я можу робити деплої навіть без Git, виключно з локальної машини збирати всі ці Docker іміджі, паблішити їх в моїй Docker Registry приватний, а потім відразу паблішити на будь-яку VPS-ку, на якій я вже побудував хост. Не всі наші плейбуки, які ми використовуємо, використовуються в GitHub Overflow. Деякі з них чисто сервісні, тобто це якісь тули, які ми запускаємо виключно з локальної машини, аби виконати це руками, мануально, без якихось там повторних дій. Наприклад, такий можемо розглянути CleanUp Worker Data, де я просто вбиваю всі волюми і дані вже, які згенерив на віртуалці, якщо мені вони не потрібні. Бо на відміну від локальної роботи, ми тут для окремого кожного з аплікейшну я маю веду такий файл images, point і YAML, тобто в групі vars all, можна десь в іншому місці, де я просто фетчу тут, встановлюю версію для кожного застосунку. Наприклад, 8-ма версія для Meetcap Bot Image і вже 13-та версія Worker Image Tag для тага. Тобто я можу кожне окремо застосунок збирати від іншого. Це мені теж додає такої гнучкості. І в main YAML в плейбуках зазвичай тут більшість задається якихось загальних змінних, і які ми там будемо використовувати для environment variable. Наприклад, тут якийсь я задав адресу свого головного гіт-репозиторію на Git. І основні докер-файли, де вони зберігаються для Discord і Git. Тобто, які вичекили, я можу потім їх просто збирати і запускати білд іміджа. Також по ролям у нас ми бачимо, що є окремий Meetcap роль Ansible. В нього теж є свій default і main point YAML, де те саме,
але вже виключно в контексті нашого мідкапу. Всі наші змінні Ansible, які ми використовуємо, як ми вже бачили раніше, от наш, наприклад, Whisper Prompt, Binding порти з IP-адреси, шляхи вже, які точно будуть використані, наприклад, для SQLite, де буде зберігатися відносно волюму, до якого буде забаджений наш транскрипт Walker. І так ми, в принципі, всі наші зміни, які ми маємо ініціалізувати наші докери, в тому числі у Summary, але ми тут прокидаємо і встановлюємо. Основним нашим головним частиною деплою є Docker Compose. Якщо в локальному варіанті ми в Docker Compose використовували тільки Llama CPP сервер, а все інше ми запускали як Transcript Walker і Discord Bot локально через Rust Run, то в версії Deploy на VPS ми всі наші іміджі запускаємо через Docker Compose. Як запускається ці Docker Compose? Зазвичай, якщо побачимо, наприклад, ми окремий загальний плейбук для старту бота, де ми доwnloadимо Docker файл, структура така проста, потім білдимо bot image. Це плагіни, Ansible плагіни для Docker. Image білду можна, звичайно, використовувати звичайним shell команди. Ну, я тут використав плагіни Ansible, це трохи ускладнює, ну, можна було б трохи спростити. І після того, як імідж збілдився, якщо все нормально, print docker build log, то ми можемо його запушити, злогінімося в наш приватний registry Docker і пушимо наш імідж в цей Docker registry. На цьому build bot image step, або playbook закінчується. І далі ми можемо робити вже deploy bot, який просто там визове таску deploy bot. Якщо подивитися паралель мідкапа і наш таск deploy bot, це буде просто старт нашого Docker Compose з environment файлом і нашим Discord ботом. Тобто ми, хоча і маємо там 3 сервіси, ми будемо запускати їх окремо. Ми так і написали. Apply Discord Bot Only. Бачите, він там підіймається як демон в режимі демона. Тобто не вбивається відразу після того, як закінчується наш плейбук, а буде залишатися на віртуалці. Те саме, в принципі, у нас буде і для Walker. Бачимо, тільки просто тут змінюються інші Docker іміджі для транскрипт Walker. Є і повний full режим деплою, коли ви зразу запускаєте все і стартуєте Docker Compose для кожного вашого компоненту. І з точки зору GitFlow, Git, ми наші іміджі тут визиваємо, теж використовуємо Ansible Playbook, тобто я не став писати окремі степи для чисто, аби повторювати те саме, що ми робимо в Ansible Playbook. Ми просто перезапускаємо з командної строківці от Ansible Playbook. І таким чином зберігаємо собі трохи часу. Єдине, що довелося додати тут такий хак для того, аби зробити інкремент кожен раз, коли ми будемо запускати білд якогось нашого застосунку, наприклад, бота. Наприклад, тут ми використовуємо Walker Image. В цьому випадку ми вичекаємо ці наш файл з версіями image.yaml, і там просто з обичними shell bash командами за допомогою якихось там ще допоміжних команд зробимо патч і інкремент конкретно там останньої нашої
цифри. Тобто було, наприклад, 0.08, ставить 0.09. А вже потім ми білдимо пушимо це, зберігаємо це в мейні, і потім ми, в принципі, білдимо вже наш вокер, і після того, як збілдили, робимо йому ще й деплой. Деплой, як я казав, бере з Private Registry наш Docker Image і вже розвертає його на нашій VPS. На цьому його деплой закінчиться. Те саме для bot image. Ці степи, ці flow автоматично не стартують. Я поки що їх відключив. Автоматичний старт. Тобто Overflow Dispatch, тут є такий тригер. Це коли ви будете в Git і вашому застосунку, от є така tab Action, де ми бачимо список всіх наших workflow. Тобто це те, що ви будете складати там ось сюди point Git workflows, воно у вас там буде зразу тут знаходити Git і відображати. І я, наприклад, можу його просто обрати окремий і його тут заранити, наприклад, Docker Image. Якщо я зроблю йому run workflow, він просто почне мені його збирати. Ось ми бачимо, він там почав щось зробити. Перевіряє dependency. Збирає він його не дуже швидко, так як це Rust. Але з 4 ЦПУ це вже набагато швидше він робить. Можна подивитися і зайти прямо в степи, провалилися. Бачимо, як він робить чекаут. Після чекаута він інкрементить нашу версію. В тому image YAML, як я казав. Потім він цю версію знову пушить обратно і вже буде скачувати окремий наш Docker файл, point Git, в даному випадку для нашого транскрипт вокера, і його збирати. І вже в кінці, якщо все пройде, буде ще й деплоїти. Якщо подивитися по history, наприклад, того ж самого вокера, от можна, наприклад, останню здачу я робив. Ми побачимо, що от він його білдив. Це наш лог нашого Ansible скрипту, де він задачі одну за одною виконував. Ми бачимо, що ми тут робимо build image з Ansible. Не всюди логію ми включили, аби захистити наші дані і токени. Після того, як ми все зібрали, ми вже безпосередньо робимо деплой. Можемо оглянути, що воно там нам наробило. Ще щось збирається. Так, вже пішов безпосередньо білд нашого іміджа для транскрипту. Також у нас є інвентарі, де ми там прописуємо додаткові наші змінні. В плейбуках також є такі файли, як, наприклад, Secret, де я використовую Ansible Vault, аби згенерити такі ключі. Те, що ми можемо ще замість цих ключей використовувати, в принципі, у Git є такі змінні, як це, напевно, на рівні організації. Також ми бачимо, що має бути у вас Git VPS Runner хоча б один працюючий, їх може бути декілька, якщо ви хочете запускати в паралелі декілька ваших застосунків. Наприклад, на одній буде збиратися бот, на другій буде збиратися ваш транскрипт вокер. Для нашої компанії Blackout ми також можемо подивитися сеттинги наших секретів. Бачимо, що ми можемо не тільки використовувати Ansible Vault, Ansible Vault Password можемо тут задати, також Gitbot Personal Access Token,
Midcap VPS Become Pass. Ну, різні тут ми можемо додавати наші паспорти. Не обов'язково це робити, як я робив через Ansible Vault прямо в нашому Ansible структурах. Також тут git bot username. Це просто змінні, які ми там хочемо використовувати в нашому Git Overflow. Вони всі будуть у нас використовуватися. Ну, наприклад, тут Git user там може використовуватися. Git, бачите, тут secret gitbot path і vars gitbot username. Тобто тут вони прийдуть з нашого Git environment сюди, і ми далі вже будемо використовувати ці зміни username і become path і path в наших скриптах безпосередньо десь тут. Ну, наприклад, можемо подивитися, де ми використовуємо path. Ось ми тут використовуємо path. Ні, це не path. Ну, тут, да, ми використовуємо path для того, аби викачати і запушити наші зміни в репозиторії. Так. Ми збілдили наш build, він запаблішився, бачимо, що произошов у нас successful deployment. В принципі, після цього ми можемо подивитися Docker PS і побачити, що наш вокер, наприклад, стартанув. До цього я, в принципі, стартанув взагалі все. Окремо ми ще стартуємо Lama сервер, можна стартанути. Ну, це просто я вже його стартанув. От наш транскрипт вокер і 14 версія. Тобто вона збільшилась з 13, яку ми починали, до 14. І так вони надалі будуть. Тобто 2 хвилини назад ми це робили. І також перегрузив наш Lama сервер. Бо там якісь зміни відбулися в нашому environment. При цьому бот ми бачимо, я його стартанув доволі давно. Ну, просто стопав для того, аби перевірити локальні наші тести з мітингами. Наприклад, ми можемо запустити цей наш плейбук, використовуючи команду Ansible. Ось ви бачите, як можна використати. Це невеликий хелп в самій інфрі, де ми зберігли. І тут кодекс нам згенерив невеликий мануал, як ми можемо, якщо забули, використати наші Ansible плейбуки. Тобто ми можемо це скопіювати, вставити тут нашу команду строку. Тобто використовується Ansible конфігурація, десь воно тут у нас задається. І безпосередньо production лінії, тобто це де зберігаються наші адреси нашого VPS-сервера і сам плейбук, його шлях. Запускаємо і Ansible починає виконувати ці наші задачі, якісь з них виключно на ремоуті, на VPS, якісь можуть виконувати саме на цьому хості, де він запустили, тобто на нашому комп'ютері. Ми почистили, видалили все, і, в принципі, там не має бути ніяких там наших сервісів, пов'язаних бачимо, тільки summary залишився, але наших workstationів інших немає. Також ми можемо взагалі все це перезапустити deploy all. Ну, давайте там deploy bot, deploy worker. Можемо взагалі deploy full. Чи є у нас він тут такий? Да, ось повний деплой, наприклад. Deploy full буде задача виконана. Ми можемо його сюди скопіювати і спробувати подивитися, чи піднімуться після цього всі наші сервіси.
Бачимо, що він відповідно запускає задачі спочатку для апдейту environment змінних nfile, тобто це той, що ми з вами розглядали, який формується на базі цього семпла. В Ansible він зберігається у нас в темплейті, в такому G2 файлі, де кожен environment змінна буде замінюватись в цьому темплейті на реальні змінні. Самі змінні ми дивилися вже, що вони будуть зберігатися у нас або в мейні, або в ролі в дефолтовому, або навіть в загальному, в групах, де теж є купа змінних і наші секрети. Це все буде замінюватись прямо, коли цей G2 nfile буде туди заливатися. Так, ну зараз він, в принципі, все проаплаює. Ми бачимо, що... Давайте подивимось, що у нас тут вийшло, чи є у нас наші сервіси. Справді. Так, наш Docker PS. Бачимо, що наш Discord-бот Docker піднявся. Medcap Summary LM теж є. Всі вони піднялися. І Walker. Всі вони піднялися останні 56 секунд. Тобто все у нас працює. Можемо спробувати нам, давайте якийсь стартанути мітинг швиденький. Вибираємо Recording і Summarize Channel. Запускаємо, він стартує. Бачимо івент, що прийшов. Доєднуємося до мітингу. Зараз я хочу перевірити декілька наших workflow на VPS після деплою, які ми зробили для нашого solution Medcap Discord Bot. Подивимося, що з цього вийде. І, в принципі, можемо стопати. Цього досить. Подивимось, що воно там у нас робить. Чи не так, ми бачимо, що у нас пішло Whisper грузить CPU майже весь. Тобто це ж зараз йде транскрипт Whisper CLI. Після того він, як відпрацює з моїм аудіо, він має передати наступну обробку в наш Llama CPP сервер. Whisper працює 1 до 1, тобто на 1 хвилину рекорда у нього виходить десь 1 хвилина транскрайбу, тобто це medium модель, вона досить повільна, Large ще повільніша. 4 CPU замало для таких транскриптів. Аби ви хочете досягнути швидкості, то треба додавати CPU. Ось ми бачимо, Llama вона стартанула, теж CPU майже в потолок. Тобто всі 4 ядра у нас працюють. Так, можна, звичайно, тут ще попробувати якісь статуси зробити. Ми бачимо, що 95% у нас, всього 2 статуси, 5, 95 і 100. Це поки що спрощена реалізація. Під час всієї цієї роботи, коли мітинг вже зберігся і передався на транскрипт, а потім на LLM, ваша віртуалка буде, в принципі, зайнята. Якщо, звичайно, ми там не дамо якісь обмеження на наші докери по CPU. Все, ми бачимо, що вийшов наш LLM, закінчило роботу, і нам сервер Walker прислав в бот якийсь workflow. Також ми можемо подивитися, що у нас там в докері відбулося. Тут я підготував невеликий, там в нашому рідмі є набор команд, які ми можемо використати для того, щоб подивитися, наприклад, в даному випадку Medcap Transcription Walker, що у нього там в волюмі. Ми бачимо, що ось він нам видав наш останній транскрипт із нашої сесії.
Це він тут задетектив українську мову, це мій ID. Зараз я хочу перевірити декілька наших workflow на VPS після деплою, які ми зробили для нашого solution Meetup Discord Bot. Ну, тут нормально розпізнало. Подивимося, що з цього вийде. Я і, в принципі, можемо стопати цього досить. Якість тут адекватна. І єдине, що, як ми зауважили, щось у нас там з саморайзом і з промптом вийшло. Тут, в принципі, тут в мене ще були команди не тільки по Transcript Walker, ну і можна було подивитися, які він summary робив, по окремій джобі. Тобто я так накидував, коли це все перевіряв, і можна послати знову вже якусь відпрацьовану джобу було прямо на наш сервіс. Бачите, тут, наприклад, що я локально запускав там чи у себе, чи на віртуалці. Тут можна було теж робити прямо через Docker Run. Що далі? Далі ми, в принципі, хочемо зробити зміни в нашій архітектурі, додати більше CQRS і vertical slices. Я окремо для цього підготував proposal. Називається Proposal VS Architecture Update, з яким я хочу покращити нашу структуризацію файлів в застосунках. Це він провів мені аналіз, чого нам не вистачає, і запропонував нову структуру, наприклад, бота. Я хочу це більше робити структурно, аби далі додавати наші фічі, як то meeting list, транскрипт, як окремий файл, це теж нам цікаво отримати як артефакт, не тільки summary, бо цей транскрипт файл, як JSON або як Markdown, список нашого розмов, ми можемо використовувати з іншими, наприклад, клауд-моделями, як ChatGPT окремо, якщо не подобається наше summary, наприклад. І не дуже хотілося мені якісь ці речі добивати в цю от структуру, яка зараз є, бо вона, як я казав, така змішана, і там досить складно розібрати, що куди і на що посилається. Тому ми спочатку зробимо cleanup, перевіримо, що ми нічого не зламали, а вже потім будемо нарощувати наші подальші фічі і вдосконалювати наші промпти для того, аби отримати нам цікавий summary. На цьому, в принципі, все.